Коли ми робили квоти тут, в цьому залі, нам казали, на радіо ніколи не буде 30% української музики. Це буде ганьба, знущання, нам не буде що ставити, слухати і показувати. Але зараз їх 50%, бо українці слухають своє, і це своє стає європейським і надсучасним. Тому ми можемо. Друзі, давайте віримо. Російські танки заїхали туди, де була російська мова, і там прийняли російських військових.